Джон Кітс. сторінки життя і творчості. У Лондоні є тихі куточки, про які знають лише справжні англійці. Ці місця пов'язані з життям і творчістю митців. У північній частині Лондона знаходиться будинок музей, видатного англійського поета Джона Кітса. Тут усе залишилося майже так, як було за життя митця. Картини, книжки, рукописи. Сюди приходять ті, для кого поезія є не просто друкованими рядками в книжці, а живильним джерелом для серця. Як і 200 років тому, нині в будинку Джона Кітса його шанувальники читають вірші, слухають музику, говорять про красу і людські почуття, які може увічнити тільки мистецтво. Джон Кітс прийшов у літературу на початку 19 століття, коли технічний прогрес уже не можна було спинити. Суспільство стрімко розвивалося, а міста зростали за рахунок нових виробництв. Гроші, прибутки, кар'єра надто цікавили сучасників Кітса. А він понад усе цінував світ природи та краси, виявляючи різноманіття їх форм у поетичному слові. Як писав його близький друг художник Джозеф Северн, кіц протиставив брутальній і прагматичній сучасності, що набирала залізних обертів, чисте, як кришталь слово. Це кришталеве слово поета тихим дзвоном дійшло з глибини віків і до нас. Джон Кітс народився 31 жовтня 1795 року в Лондоні в сім'ї конюха, який згодом став господарем великого кінного двору. Його батько рано помер, тому Джонові довелося самому прокладати шлях у життя. Незважаючи на скрутне фінансове становище і хворобливість, Кітс починає писати поетичні твори і друкувати свої вірші. У 1817 році була опублікована перша збірка його поезії. Потім ним було написано ще декілька десятків творів, майже сто. Проте хвороба постійно переслідувала його. 1820 року поет змушений був за рекомендацією лікарів залишити холодний і туманний Лондон, щоб пройти лікування в Італії. Його друг художник Джозеф Северн поїхав разом із ним у Неаполь, а потім у Рим. Але ця єдина велика подорож поета не дала йому ані розради, ані одужання. Він помер 23 лютого 1821 року у 25-річному віці в Римі, де й похований. На надгробку Джона Кітса викорбовано рядки, які він продиктував своєму другові. Тут похований той, чиє ім'я написане водою. Чому саме водою? Напевно, тому що вода втілювала для нього вічний рух природи, яка ніколи не повторює своїх форм, постійно змінюється і вражає своїми змінами. Джон Кітс був тим, хто не просто слухав, а дослухався до тихого плину води, шелесту трав і квітів, усіх звуків природи. Він не просто дивився, а вдивлявся в тім невловимі зміни, що час відбуваються в природному світі. Кіт став натхненним співцем великої, неповторної та різнобарвної картини природи. Він був поетом у найвищому сенсі цього слова і відкрив своїм сучасникам нове бачення краси в буденному, простому, звичайному світі. Його ім'я ставлять поруч з іменами інших видатних англійських поетів. Джорджа Гордона Байрона і Персі Біщешелі. Хоча життя Кіца було коротким, а написав він не так багато поетичних творів, як вони, але і того, що поет зробив у літературі, вистачило, щоб ним захоплювався Пушкін і щоб Байрон сказав про нього. Він справді обіцяв дещо велике. До цього можна тільки додати, що Кіц не тільки обіцяв, але і виконав обіцяне. У його поетичних творах ми бачимо красу вічно живої природи і чуємо, як вона розмовляє з нами на різні голоси.